Ми не повинні так підходити до цього, бо це дуже сильно виє популізмом. Мільйон – це добре, мільйон – це можливо. Якщо ми будемо розглядати, скільки коштує один дрон, і це не при промисловому виробництві FPV-дрон, це $500. $500 – це, просто задумайтесь, це лише тільки 500 мільйонів доларів. Це мізерна сума, враховуючи, що в цілому на армію уходить 40 мільярдів, більше 40 мільярдів доларів.